Вже 21 раз відбувається дежавю. Міський голова призначає продовження 122-ї сесії, а в призначений час місця для депутатів залишаються напівпорожніми. Ті ж смілянські обранці, що з'являються на сесійне засідання, так коментують цю ситуацію. Склалась, на жаль, така в нас ситуація тривожна, що близько половини депутатів приходять на сесію, мають намір. Чому ваші колеги не відвідують сесію, як гадаєте? Знаєте, я так розумію, що це вже почалося якесь там передвиборча програма, але ж, на мою думку, просто вони зраджують інтереси виборців, тому незалежно від того, як відносяться там чи до міського голови, чи до його заступників, чи до секретаря міської ради, але люди повинні, все-таки ми приймали клятву, вони насамперед, по суті, зрадили своїх виборців. Тому що, знаєте, голодний лікар – це незадоволений пацієнт, недолікований, невилікуваний, і таке інше. Перед черговою спробою провести сесію декілька разів збиралась бюджетна комісія, де депутати з двох, так би мовити, таборів намагалися знайти порозуміння між собою і кошти в бюджеті на найнагальніші потреби. Одну з причин, чому не домовились, прокоментувала секретар цієї комісії Валентина Зборівська. У четвер і п'ятницю минулого тижня засідала бюджетна комісія. Бюджетна комісія розглянула всі залишки по структурних підрозділах коштів, проаналізувала економію заробітної плати і всі статті, що можна зняти, щоб був фонд для витрати на заробітну плату медичним працівникам та для погашення заборгованості по реструктуризованих боргах «Нафтогазу» та по водоканалу. Звичайно, роботу провели вони об'ємну, велику і напрацювали пояснювальну записку. Далі, коли було оголошено засідання вчора, я як розпорядник коштів принесла програму, згідно якої можна провести фінансування оцих усіх коштів, які були розподілені. Тому що ви знаєте, що юридичні особи у нас не можуть фінансуватися із місцевого бюджету напряму, а вони фінансуються за допомогою програм. Так і медичні працівники, у них створені юридичні особи, установи, вони теж повинні фінансуватися по програмі. Наразі програма на медичні установи по декількох установах в обсязі 2 з чимось мільйонів має фінансування. На бюджетній комісії розподілили там десь 7 мільйонів коштів. Тобто по програмі можна дати лише 2 мільйони, а решта коштів залишиться на папері. Аналогічна ситуація у нас і по комунальному підприємстві КП «Водгео» і «Смілакомунтеплоенерго». Не можна їм дати ті кошти, які напрацювала бюджетна комісія, якщо попередньо не затверджена програма на сесії міської ради. А таких програм затверджено не було. Коли я запропонувала на бюджетній комісії внести в порядок денний дві програми по комунальному підприємству «Смілакомунтеплоенерго» та по комунальному підприємству КП «Водгео», бюджетна комісія не проголосувала про включення в порядок денний та розгляд цих проєктів рішень. На моє запитання, а чому, як же ж ви виплатите ті кошти, які ви заклали в пояснювальну записку, відповідь отримала, що ми потім, тижнів через два, повернемося до цього запитання, розглянемо там результати КРУ і потім будемо приймати ці програми. То виходить з оцього всього дійства, що якби була прийнята та пояснювальна записка і той проєкт рішення, який напрацювала бюджетна комісія, то ні медичним працівникам у повному обсязі не було перераховано заробітну плату їм, бо нема програми. 2 мільйони 300 тисяч. Да. Ні комунальному підприємству КП «Водгео», ні комунальному підприємству «Смілакомунтеплоенерго» не було перераховано. А були перераховані тільки кошти, які знову депутати розподілили на свої округи.
без звернень розпорядників, без листів про розподілення. Проте, зауважили виступаючі, такий варіант перерозподілу коштів можна було б прийняти лише на наступній сесії. На цій вони можуть лише внести поправки до вже існуючого рішення. Ці програми ми не можемо включити в 122-ту сесію, щоб їх розглянути перед змінами до бюджету. Тому що вже питання порядку денного 122-ї сесії затверджені. Порядок денний затверджений. І вставляти туди нові проекти рішень ми не маємо права. З огляду на цю ситуацію, я запропонувала, щоб ми винесли на сесію зміни до бюджету як правку до того питання порядку денного, яке вже у нас у 122-й сесії є. Ці зміни до бюджету попередньо було розглянуто бюджетною комісією, проаналізовано із залишків коштів. І залишки ці були надані за листами розпорядників. І відповідно до цих залишків на медицину йшло на заробітну плату, на програму, яка вже існує і затверджена сесією міської ради, 2 з чимось мільйони, і йшло на пільгові медикаменти та інші статті, які вже були зняті до цього виконавчим комітетом. Ну, звичайно, зараз сесія, депутати не зібралися, бо такі витрати, я так дивлюся, вони не хочуть нести із міського бюджету, тобто основну медикам заробітну плату і медикаменти нема чого давати, я так розумію, вони думають. А треба закрити свої потреби на округах в канун виборчого процесу. Вчергове розвели руками, чому у залі немає депутатської більшості, і міський голова, і секретар ради. Твердять, великі надії покладали на засідання бюджетної комісії. В принципі, все було підтримано, тільки одне, що ми не згодилися, тому що з одних, тобто з виконавчого комітету, з усіх управлінь знімали 100% преміальних. 100% знімали. Ну, особисто з депутатами ми домовилися і будемо говорити з працівниками, що давайте хоч не 100%, а 50% знімемо, а знімемо десь якийсь доріг і додамо медикам. Ми знайшли порозуміння, зробили це. І вже, кажучи, вийшли з цього тупіка 7 200 000 медикаменти до вересня місяця, 2 мільйона з лишнім вертаємо на ліки і на питання, на все остальне захищені статті по медицині. Все добре. Ну дійсно, коли голосувати, стало питання, а програма? А програми не затверджені. Давайте їх включимо в порядок денний, затвердимо програми і поїхали далі. Дійсно, йдемо далі. Крок. Слідуючий крок ми не зробимо, поки не закриємо 122-ту сесію. Сразу ж відкриваємо 123-ю, ніхто нікуди не йде. Перші програми, і далі додаємо гроші, і поїхали, і поїхали. Ні, Юрій Якович стає, так не буде. Кажу, Юра, чого так не буде, об'ясни. Тому що я так сказав. Ну, говорю, за тобою ніхто не стоїть, а там медицина, там діти, все остальне. Давай по закону все зробимо, вже знайшли спільну мову. Ні, я сказав, отак буде і все. От став стопор, і далі я не розумію. Ну, потім опять якісь дзвонки пішли, якісь переговори. Ні, так не буде. Ну, я не знаю, як розмовляти, шановні присутні, шановні депутати, шановні медики. Можемо сьогодні проголосувати за півтори зарплати. Сісти день-два, любі представники медицини, приходьте головні лікарі на засідання, які будуть, і дивіться, як хто каже, чи то неправда, що ви це чули не тут в залі, ганьба, а чули на комісіях. І ще раз наголошую, ні Свободи, ні Черкаща, ні сили громад в цьому залі нема. Нема майбутнього, значить, у цих людей в нашому місті. Наразі тільки що було сказано і секретарем бюджетної комісії, доволі ґрунтовно, і як проходило, що проходило. Тому я ще один варіант бачу. Сьогодні з фінансовим управлінням, прямо зараз після цієї сесії, ми зайдемо до мене в кабінет, і такого ще не було в нашому місті, навіть в моїй присутності вже 11 місяців, грудень місяць приймали депутати бюджет. Наразі, зараз я хочу запропонувати іще своє бачення міського голови проєкту бюджету до кінця року. Тобто ми проаналізували минулий рік, ми зрозуміли 11 мільйонів мінус. На сьогоднішній день 11 мільйонів. Якби були ці 11 мільйонів, взагалі питання, всі їхні побажання чи хотілки, як вони називаються, передвиборчі, вони були б виконані. Але наразі немає такої можливості. І я прошу зупинитись, просто зупинитись.
проаналізувати, як ми доживемо до кінця року. Просто я запропоную відкрито, публічно цей проєкт бюджету, де всі побачать, проаналізують, нікого там не буде. Там буде тільки місто і проблеми міста. Представники медичної галузі, користуючись наявністю очільників міста та представників ЗМІ, зробили ряд резонансних заяв. Ви знаєте, що 10 числа вже заготовлені рахунки від лікарні здоров'я з мене керівника? Так, сьогодні пан Юрчик мені про це доповідав. Сьогодні, договорюсь, 12 числа, 10 числа заблоковані і рух коштів на сьогоднішній день по відділенню охорони здоров'я немає. Просто думаю, якщо ви не знаєте, міг би вам дати документи. Бо, в принципі, на це повинна, як мінімум, бути якась реакція, бо ще в історії житті ніколи не було такого, що по відділенню охорони здоров'я, щоб звільнили відділ охорони здоров'я заблоковані. 10 числа до мене завітали головний державний інспектор відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів управління Держпраці в Черкаській області Шевченко Марина Володимирівна, яка склала протокол про адміністративне порушення, про невиплату заробітної плати. Наскільки мені було відомо, якщо до 31 серпня колектив не отримає зарплату, вони звертаються до суду, це вже і так ясно, зараз таке вирішення цього питання. То на заклад буде накладений штраф у розмірі 47 тисяч приблизно на одну особу працюючу. Це і 61 особа, це тобто скільки там, майже 3 мільйони. І на мене особисто 2 мінімуми. Я хотів просто повідомити. Якщо, може, юрвідділу міськради цікаво, у мене є всіх копії всіх документів. Це просто призведе до закриття стоматполіклініків. Ми ж не зможемо проплатити цей штраф. Закликав депутатів до консолідації голова ветеранської організації. Запевняє, такої ганьби ще у Смілі ніколи не було. Протягом багатьох років, а це вже більше 15 років, мені і моїм колегам доводиться спілкуватися з різними службами, як у виконкомі міській раді, так з окремими відділами. Службами. І що хотілося відзначити, що всі ці роки була злагоджена робота. Я неодноразово на сесії, на наших звітно-виборних конференціях, на з'їзді дякував і пишався тим, як у нас йде робота. Останні півроку, повірите, такий осадок неприємний, зокрема за співпрацю з медичними установами. Да. Я говорив тут всі трибуни, ще повторюся, я вдячний головним лікарям і керівникам середньої ланки медичних установ, зокрема керівнику відділу охорони здоров'я Стуженку Миколі Анатолійовичу. Приходилося мені, знаєте, як особливо, коли діло доходило до поховання, вихідні, святкові дні. Кажуть, смерті родини, неждутні години, треба було вирішити, особливо в ті жаркі дні. Я ще раз хочу подякувати наших медиків, що вони завжди по першому дзвінку, на перше моє прохання вирішували всі питання. Я Стуженка піднімав і серед ночі, і в неділю, і за святкового столу приходилося відривати лікаря сімейного, іншого, довідку терміново виписати. Але коли пішла оця, вибачте, вакханалія з медиками, кажуть у народі, поганому танцору щось мішає. Ось і в нас така ситуація. Комусь щось мішає вирішувати ті питання. Такого не було роками. Скільки приходилось мені працювати в депутатському корпусі, в виконкомі. І зараз вже тут працюю скільки з цими службами. Не було такого. Не було такого. Та в кінці кінців, давайте ж якось подивимося людям в очі. Це ж вже, я не знаю, ці колеги-депутати чи інші виконавці. Це вже зрада громадських інтересів. Та заклик Миколи Трохимовича почули лише присутні у залі депутати. Проблемна ситуація з медичними працівниками та комунальними підприємствами сфери ЖКХ Сміли залишається у підвішеному стані. Хто може змусити депутатів знайти компромісне рішення – невідомо.